Прямі вітання шанувальникам улюбленої гри всього світу. Вівторок, 19:30, відтак у прямому ефірі на телеканалі ТЕС-1 програма «Час футболу». Сьогодні впродовж годинного прямого ефіру ми охарактеризуємо матчі третього туру вищої ліги чемпіонату Закарпаття з футболу, розкажемо про закарпатську першість, не забудемо обговорити фінал Кубка Закарпатської області з футболу. Ну і, власне, шановні глядачі, як ви знаєте, сьогодні Ужгородська Говерла на виїзді грає проти нафтовика «Укрнафти» в Охтирці. Рівно без 10:08 до нашої історії зателефонує генеральний директор футбольного клубу «Говерла Ужгород» Іван Тіберійович Шиц і прокоментує хід поєдинку. Ну, а, власне, у нас сьогодні буде двоє гостей. З одним із них ми поговоримо про розвиток футболу саме в Перечинському районі. Гостем програми буде новообраний голова Федерації футболу Перечинського району Василь Стецо. Але це буде через півгодини. Наразі я радий представити вам нашого першого гостя, головного тренера, володаря Кубку Закарпатської області з футболу сезону 2012, головного тренера футбольного клубу, як ви порозуміли, «Поляна» В'ячеслава Пінковського. Добрий вечір. Ну і, безперечно, у нашій студії присутній головний редактор газети «Спорттайм», постійний експерт програми «Час футболу» Степан Селманський. Вітаю вас. Отже, пане В'ячеславе, насамперед таке неприємне на перший погляд запитання. Перед стартом нового сезону, нового чемпіонату, ходили чутки про те, що футбольний клуб «Поляна» знімається з чемпіонату Закарпатської області з футболу, з-поміж команд вищої ліги, а вже буквально через 2 тижні виграє один з найпрестижніших трофеїв – Кубок Закарпатської області з футболу. Як би ви прокоментували це? Це чутки. Бачите, як слухи, то є слухи, а насправді команда є і буде далі. І початком чемпіонату було обговорено з президентом клубу Іваном Івановичем Драгобецьким про дальніший розвиток футбольного клубу «Поляна». І ну, задачі як такі конкретні не ставилися, але команда повинна прогресувати, демонструвати красивий, якісний футбол. І щоб болівальники, які у Свалявському районі розуміються з футболу, побільше приходили на футбол і допомагали своїй улюбленій команді. Головний тренер, колишній головний тренер ФК «Середнє» Матвій Бобаль так прокоментував оце, він це назвав хитрий тактичний хід футбольного клубу «Поляна». Цей клуб розслабив усіх тим, що він знімається, що він грати не буде. І по ходу обіграв Севлюш, по ходу обіграв Середнє і обіграв Беру. Всі розслаблені виходили проти них, що в них немає команди. Це насправді жарт. Всі ми бачили півфінальну пару за участю футбольних клубів «Середнє» та «Поляна», де, власне, футбольний клуб «Поляна», переможець Кубку Закарпатської області з футболу, показав справжній клас. Хоча у цій парі фаворитом вважали «Середнє». Насамперед, за рахунок чого вдалося виграти у півфінальному поєдинку? Ну, по-перше, хочу сказати, що в першій грі, яку «Поляна» приймала середнявців вдома, я ще не був як виконуючий, ну, не був тренером, керував командою Кондря Михайло Іванович, який і забезпечив цей результат першої гри, який закінчився рахунком 2-0. Вже після цього я приступив до обов'язків з 26 квітня і вже на другу гру в середньому ми вже разом керували командою. Ну і підсумку, 4-2 перемога над футбольним клубом «Середнє». І якщо в цій парі фаворитом вважали «Середнє» саме, то у фінальному поєдинку фаворитом також не була «Поляна», а на думку футбольних експертів у матчі проти Берегівського «Берегвідейка». Чим закінчився цей поєдинок, дивіться далі. У першому таймі гра була рівною, щоправда, полянці атакували гостріше, та рахунок відкрити не вдалося нікому. Другий тайм став повторенням першого, та ж монотонність у діях берегівчан і спроби гостей загострити гру. На 67-й хвилині чергова атака завершилась передачею на Гончарука. Де був півзахист берегівчан у цей час, невідомо.
Але гравцю поля не дали пройти. Кілька разів підправити м'яч, і це по центру, завдати удар. Крашевський у відчайдушному стрибку намагався дотягнутись до м'яча, але той торкнувся стійки, відскочивши у сітку воріт. На стадіоні настала майже мертва тиша. Бериївчани зняли інертних Саркіса, Піцура, Колопача та Барбата. Випустили на поле потужних братів Сливок, а також Гейці та Боднера. Полегшення настало на 89-й хвилині, коли після передачі зліва набіг Степан Гейці і потужним ударом над головою Семена Головнича ввігнав м'яч у сітку воріт. 1-1. Давно ми не бачили такої радості гравців Берег-Відейка. Фахівці футболу зрозуміли, що будуть пенальті. Але те, що було далі, стало шоком для гравців і тренерів-господарів. Арбітр додав 4 хвилини. Полянці повинні були закритись біля своїх воріт, але вони пішли вперед великими силами. За півтори хвилини створили 4 моменти. Чого-чого такого берегівчани точно не чекали. Вони були розгублені. Першу небезпеку ліквідував Крашевський, другу – Гурка, коли вибив м'яч із лінії власних воріт. Третю – знову Крашевський, який красивому стрибку відбив м'яч із верхнього кута. Послідувала чергова атака лівим флангом, верхова передача і самотній дячук Ставицький з 5 метрів головою переправив м'яч у ворота берегівчан. Гравці Берег-Відейка були повністю деморалізовані. Фінальний свисток сповістив, що володарем Кубка області 2012 року стала команда ФК «Поляна». Сьогодні свято, традиційно 9 травня проходить Кубок області по футболу. Сьогодні подвійне свято, ми святкуємо перемогу і підсумки футболу Кубка Закарпаття. Сьогодні змагалися дві достойні команди. М'яч круглий, і якщо сьогодні оцінювати, більш титулована команда сьогодні Берег-Відик, більш певніша вона була на футболі, але ентузіазм, спрага до перемоги, поляни доказали, що вони готові боротися, і вони сьогодні заслужено здобули Кубок Закарпатської області, з чим я щиро вітаю. З перемогою в Кубку Закарпатської області з футболу ми також вітаємо футбольний клуб «Поляна». Нагадуємо вам, шановні глядачі, що гостем програми є наставник команди переможниці В'ячеслав Пінковський. Тож запитання до нього чекаємо за номером телефону в Ужгороді 616191. Пане В'ячеславе, насправді здивувала «Поляна» всіх. Вона дуже грамотно захищалась, правильно організовувала контратаки. Мені цікаво, ви вивчали тактичні схеми побудови Берегівського Берег-Відейка чи грали проти трикратного чемпіона області спонтан? Ні, ми знали, що Берег-Відей – це хороша команда, але перед тим я в якості помічника Матвія Боболя, ми ж грали суперкубок з Берег-Відейком. Тут в Ужгороді на стадіоні «Спартак» теж добули перемогу. Команда укомплектована хорошими виконавцями, які колись мали змогу пограти і в вищих дивізіонах. Ну, я можу сказати, що в цій грі «Поляна» більше хотіла перемогти, ніж «Берег-Відей». І здобули хорошу перемогу на виїзді, чого давно не було. Приємно здивували «Поляна» в першу чергу тим, що якщо подивитися на, за перебігом подій на футбольному полі, то настільки грамотно була побудована гра від захисту, що практично всі атаки Берег-Відейка опиралися у такий міцний кулак зразу за центром поля, відтіснювалися до кутових прапорців практично, і коли треба було завершувати атаку або завершальна фаза атаки, темп сповільнювався, і вони практично були спиною до воріт. І це ніяких дивідендів Берегу не давало. І скажемо, що нібито і в технічному плані Берег-Відейк виглядав краще. Нібито вони грали вдома на своєму майданчику, а гостріші атаки все-таки проводив ці «Поляна». В'ячеслав Пінковський на фарт у іграх проти Берег-Відейка, як у середньому, так, власне, і в «Поляні». Запитання, да, якого змісту додається? Запитання я просто хотів прокоментувати, все-таки більше повернутися. А, до речі, Віталій дуже правильно підмітив зараз і сказав, що одну гру виграла у Берегу середня, одну – «Поляна».
А В'ячеслав Пінковський він два рази виграв у Берева, тобто він двічі переможець цього. Ну, справа в тому, що дуже і дуже тактично, правильно, грамотно Поляна переграла Берегвіди в цьому матчі. Це було чітко видно, ну, фахівцям, хто дивився. От якщо футбольний клуб Поляна перемогла у фіналі Кубка Закарпатської області з футболу, безперечно, це велике досягнення, але все ж хотілося б почути плани на сезон поточний саме в основних змаганнях у чемпіонаті. Ну, плани які? Виходити на кожну гру і старатись вигравати. А вже з часом буде видно, на що ми здібні. І вже тоді конкретно з президентом не було поставлено завдання, але знаючи нашого президента, він тільки би хотів, щоб команда досягала найвищих висот і боролися за лідеруючі позиції. Хорошо, Слава, а от все-таки ваша думка, а потенціал команди? От ви зараз працюєте в команді, до речі, Києві віддали, ну, ви в Сваляві багато років пограли, я думаю, що ви не чужий у тій команді. А потенціал, от сьогодні ви зараз дивитеся, ви прийняли цю команду, працюєте вже 3 тижні з командою. Потенціал є, але в кубку у нас на гру було в заявці 13 чоловік і 2 юнаки. Так що в чемпіонаті вже є команда доукомплектована, але все рівно є деякі позиції, які потребують якісних. Які ланки, на вашу думку, треба підсилити? Ну, ланки. Є проблеми і в захисті, і нападаючі. Ну, з нападаючими проблеми не тільки в нас, в всьому українському футболі якісних нападаючих не вистачає. Ну, будемо старатись. Є прерогатива залучати в команду своїх закарпатських футболістів, які би демонстрували якісний футбол, і люди би приходили і діставали задоволення. І самі футболісти би діставали задоволення від своєї гри. Я знаю, що у вас є кілька молодих гравців, які місцеві, яких ви зараз запросили до себе. Ви на них розраховуєте? І хто це, якщо? Так, є в команді молоді футболісти. Це Сверенко Ернест, 94-го року. Він займався у нашому ліцеї «Ездюшор» по футболу в Ужгороді. Він випускник. Є також Шевченко Іван. Також був колись, навчався в цьому закладі. Є Гулей Дмитро. І є місцеві хлопчики, які теж будуть залучатися до тренувальних процесів і підвищувати свою майстерність. Тому що юнаки у Поляні теж є там досить непогані хлопці. У 3-му турі чемпіонату Закарпатської області з футболу з-поміж команд вищої ліги Поляна не здобула бажаного результату. З якими результатами закінчились усі поєдинки 3-го туру? І, власне, розпочинаємо з матчу «Нарцис-Ужгород». Дивіться далі. Команди розпочали гру доволі обережно, постійно оглядаючись на власні ворота. Захисники обох команд діяли чітко і зібрано. У воротарів проблем майже не виникало. У 2-му таймі малюнок гри не змінився. Команди більше уваги приділяли захисту. Впевнено діяли воротарі Олександр Малюков та Юрій Нагорняк. Боротьби на полі було багато, але по-справжньому гострих моментів зовсім мало. У «Нарциса» надійно в захисті діяв досвідчений попадинець, якому допомагали Міллер та Продан. У центрі поля гарне враження справляв Вурста. Шукали шляхи до загострення Мелеш та Пінджоля. В Ужгородці у захисті Молнар, Чумак та Смокоровський відіграли майже без помилок. У центрі поля активними були Шушковський та Ловська. Хустяни продемонстрували непогану командну гру. Ужгородці зробили ставку на індивідуальні дії. У підсумку «Нарцис-Ужгород» 0-0. Інші матчі 3-го туру чемпіонату Закарпаття з футболу з-поміж команд вищої ліги закінчились так. Мукачево-Поляна 1-0, Берегвідейк-Бужора 2-0, Виноградово-Севлюж-Боржава-Довге 1-1, Метеор-Карпати 4-0, Плоське-Середнє 1-1. За підсумками 3 турів у вищій лізі лідирує Мукачево. В його активі 9 очок, на 2 менше у футбольного клуба Берегвідейк. По 6 мають «Метеор» та «Поляна», 5 у «Севлюша», по 4 у футбольних клубів «Ужгород» та «Боржава». На 8-й сходинці з 3 очками знаходиться «Середнє», 2 очки в активі «Нарциса», по 1 в «Карпат» та «Плоского».
Замикає турнірну таблицю з-поміж команд вищої ліги футбольний клуб «Бужора» з міста Єршава. В їх активі – 0 очок. Отже, саме таке турнірне становище команд після третього туру, власне, у вищій лізі. І, як ми бачимо, футбольний клуб «Поляна», головний тренер якої сьогодні присутній у нашій студії, нагадаємо, В'ячеслав Пінковський, знаходиться на третій позиції, тобто розділяє третю позицію у турнірній таблиці. І хоча футбольний клуб «Мукачево» переграв кінцевий результат матчу 1-0, як знаємо, рахунок, як повідомляють присутні на матчі глядачі, не по грі. Насамперед, чим це зумовлено, оскільки не мав нагоди бути на цьому поєдинку? Пане В'ячеславе, прошу. Я згідний з вами, що рахунок не по грі. Ми знали, що Мукачево – хороша команда. Тим більше, граючи вдома, вони захотять здобути 3 очка. І ми готувалися до того, хоча у нас в середу була дуже важка гра на Кубок області, але готувалися і знали, що нам буде важко. Матч почався досить несподівано. Ми забили гол на 50-й хвилині, який 50-й секунді, який відмінив боковий арбітр. Ну, я не хочу коментувати дії, це їхнє, тому, але всі бачили, що ми забили чистий гол, який, на мою думку, і... Тобто все на совісті арбітра? На совісті, який повлияв по-російськи на дальніший хід. Ну, забивай на першій хвилині гол, і невідомо, чим закінчився оцей поєдинок, знаючи, як грає Поляна. Зовсім друга гра би була вже. Їм би прийшлось трошки розкриватись, у нас би було більше простору і можна було їх зловити. Ну, це вже історія, рахунок. Гру не запам'ятовують, пам'ятають рахунок. Погоджуюсь з вами, Степан Степанович, бачу, має доповнення. Ситуація, яка склалася у цьому матчі, справді. До речі, ми хотіли показати нашим телеглядачам оцей момент. Ну, на жаль, так сталося, що плівку, яку нам прислали, на ньому відсутній взагалі цей момент. Весь матч є, а цього моменту немає. Ми, на жаль, не можемо показати, але справа в тому, що ми бачили в інших цей момент. Що ж там сталося насправді? Гравець Мукачева віддав пас назад своєму воротарю. У цей момент цю ситуацію прочитав гравець Поляни Дячук Ставицький, який вискочив із-за спини. І він перехопив цей м'яч, обів голкіпера і забив м'яч в порожній ворота, скажімо так. Це було гол. І тут, незрозуміло для всіх, пішла відмашка асистента арбітра Валерія Шкури. Незрозуміло, чому він це зробив, ніхто це не може зрозуміти. Арбітр полі Юрій Нагорняк прибіг виясняти, у нього вони виясняли, він відміняє арбітр полі, до речі, тільки арбітр полі міг відмінити м'яч. Відміняє гол, ставить вільний удар від воріт, гол не зараховано. До речі, скажімо, наступні 20 хвилин була гра досить груба така, вона була, де арбітр мав присікти взагалі. Але цього він своєчасно не зробив. У підсумку сталося, що сталося. 1-0 перемогла Мукачево. Шкода, звісно, але це факт. І це не єдина прикрість за участю арбітрів? Не єдина. Це, до речі, у цю неділю відбулося досить багато таких моментів. Дуже найбільше вразив це поєдинок у Ульшавському районі команд Дубрівка і Сільце. Де, якщо собі уявити, навіть голова сільської ради, пан Малиновський, який, до речі, дуже активний функціонер футбольний у Єршаві, він дозволив собі вибігти на поле і підняти руку на 18-річного арбітра, який тільки-тільки взяв свисток у руки, почав судити. Він його збив на землю, на це підбігли, значить, публіка за межполя кинулася на полі добивати арбітра. Ну це просто, це я не знаю, ну це варварство, розумієте? І тут міри, я думаю, що Федерація футболу Іршавщини, вона розбереться в цьому моменті і будуть прийняті міри. Це просто допускати не можна, тому що тоді хто буде взагалі судити матчі?
Я з вами цілком погоджуюсь. Там вдало спрацював міліціонер, який захистив молодого арбітра. І, як мені відомо, сьогодні на Іршавщині відбулось позачергове засідання Федерації футболу району, а також повинно було бути прийняте рішення дисциплінарного комітету. Тобто, якщо очільники Іршавської районної федерації дивляться нашу програму, я би попросив зателефонувати за номером в Ужгороді 616191 і повідомити, які ж рішення прийняв дисциплінарний комітет. Ну, а наразі ми повертаємось до основної теми, до виступів футбольного клубу «Поляна» в чемпіонаті Закарпаття. І маємо на зв'язку першого додзвонювача. Пан Мирослав, Ужгород, добрий вечір. Добрий вечір. Ну, я би хотів всіх вболівальників «Поляни» привітати із здобуттям кубку, подякувати команді, подякувати тренерам від імені вболівальників, побажати тренеру, головному тренеру, його колективу здобутків, подальших перемог, щоб на шляху поменше зустрічалося таких арбітрів, як в Мукачеві. Ну і запитання, ну, два, якщо можна, короткі. Це перше, чи планує команда, якщо, ну, наперед чуть-чуть забіжу, участь у Кубку аматорів? І чи не врахуєте ви це до всіх запитання? Чи не буде правильним повернутися до схеми проведення Кубку на нейтральному полі? Я поважаю Володимира Балацького, але от постійні викрики «Гойра, берег відей» в матчі на полі, де, яке мало бути нейтральним для обох команд, ну, трошки некрасиво виглядало. Дякуємо вам за дзвінок. Я хотів би насамперед почути відповідь від пана В'ячеслава. Тож, прошу, чи не виступатимете ви в аматорському Кубку України? Ну, поки це питання не піднімалося, але якщо керівництво вирішить, то ми, звичайно, будемо виступати. А тепер, Степане Степановичу, коротко щодо вибору поля проведення фінальних поєдинків. Ви знаєте, в суботу ми станемо свідками, Баварія буде грати в Лізі чемпіонів теж на своєму власному стадіоні. Тобто стадіон було вибрано заздалегідь, ще в березні, в кінці березня місяця виконком прийняв рішення провести фінал у Берегові. Враховувалося багато факторів, в тому числі і кількість глядачів, які можуть бути на матчі і так далі. Я вважаю, що вибір був зроблений правильно. Інша справа, що Берег вийшов у фінал. І те, що там дехто дозволяв собі на нейтральному полі кричати «Гойра, берег Відик». Ну, я скажу вам, вболівальники, певно, радше хотіли б, аби «Берег Відик» не виходив до фіналу, оскільки програти поєдинок вдома – це сильний удар. По психології саме берегівського вболівальника, знаємо, за футбол там вболівають всім серцем і душею. А слухаємо наступного глядача, кажуть мені, на зв'язку є представник Перечинщини. Добрий вечір. Добрий вечір. Віталій з Перечина. Дуже приємно. Ми зустрічалися десь так у році 92-му із В'ячеславом на училищі по області. А мене запитання до В'ячеслава таке. Де мотивація краща, у середньому чи у Поляні атмосфера роботи? І як вам дербі і Свалявський з Плоським буде? Дякуємо вам за дзвінок. Вже де краще працюється? Ну, де краще працюється. Я тільки почав працювати в Поляні, а середньому я віддав 3-4 роки. Ну, там теж непогана атмосфера і робота, і досить непогана команда. Але керівництво прийняло рішення назначити нового головного тренера. Це і їхнє бачення, тому що ми в минулому році, крім Кубка виграшу, не виконали завдання. Ну, це їхнє таке бачення. Я перепрошую, пане В'ячеславе, повідомляють мені, що на зв'язку є генеральний директор футбольного клубу «Говерла Закарпаття» Іван Тіберійович Шіц. Добрий вечір. Добрий. Що ж, пане Іване, як закінчився футбольний поєдинок за участю улюбленої команди? Слухачі Закарпаття, добрий вечір. Добрий вечір. Ми чуємо вас, Іване Тіберійовичу. Для вас приємновина, ано. Ми чуємо, продовжуйте. Алло. Іване Тіберійовичу, ви в прямому ефірі. Ми прекрасно чуємо вас і почули, що приємна новина. А не тягніть інтригу, скажіть, алло, як закінчився, алло, матч. Да, Іван Тіберійович, ми чуємо, розповідай.
добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, значить, студія ТИСА. Мені приємно повідомити, що ті ж технічні команди любимої Ховера Закарпаття, рахунок 2-0 на користь Закарпаття. Значить, коротко про, гру, яка рахунок від Криму Муховиков. При, скажімо так, невиразній грі нашої команди, в другому таймі, наша команда, скажімо так, після, може бути, почутого результату Чернівців, преобразилася, повністю завладіла, ініціативою, так? І, скажімо так, на одному диханні закінчила другий тайм. На 73-й хвилині Ситник завершив подачу з правого краю Трішовича, і рахунок став 2-0. І цей рахунок команда на одному, скажімо так, на вдохновенні вже закінчила весь поєдинок. Іван Кібереч, ми не знаємо, як Сарас Попов завершив ігру. Ми можемо поздоровити нашу команду, яка практично вирішила, виконала задачу з виходом в прем'єр-лігу. І всіх, бажаючих, і я прошу всіх болівальників, запрошую на, гру, яка відбудеться вже на нашому рідному стадіоні «Авангард» 20 травня о 17-й годині. Прошу всіх на матч. Ми дякуємо. Я думаю, що в цьому, всій грі ми вже повинні оформити руку в прем'єр-лігу. Ну, я думаю, що наші глядачі вже знають, що сьогодні пройшла жеребкування прем'єр-ліги, да? Ми якщо ми закінчимо, дай Бог, а ми повинні закінчити з першого місця, перша гра в прем'єр-лізі наша відбудеться в місті Герої Одесі, тобто з Чорноморцю. А другу гру на радість нашим будівельникам приймаємо Донецький Шахтар. Це і радість, і тривога. Тому що третій тур відбудеться в нашу, вже в нашій столиці, в Києві, з «Динамо» Києвом. От такий календар для нас придумали, скажімо так, потягнули сьогодні на жеребкування в місті Києві. Ну, я думаю, ми раді, і я вітаю всіх болівальників Закарпатської області, міста Ужгорода, з цією приємною новиною, значить, 2-0 на нашу користь. Дякуємо, нагадуємо вам, шановні глядачі, що на прямому ефірі з Охтерки, а з телеканалом ТИСА 1 був генеральний директор Ужгородської Говерли Іван Тіберійович Шіц. Я гадаю, що наша команда заслужила оплески. Степане Степановичу, чи можемо ми стверджувати вже, що справді ми в прем'єр-лізі і будемо грати спочатку з Одеським Чорноморцем, а потім з Донецьким Шахтарем? Практично так. Да. Ми на 7 очок випереджуємо вже Металург Запоріжжя, який сьогодні програв в Чернівцях 3-2. І зараз проходить ще матч у цьому у Севастополі. Ну, там з Львовом, я думаю, що там не буде, що Севастополь формить перемогу. Залишається перевага 8 очок над Севастополем і 7 очок над цим. Тобто, і ще такий... Ще невідомо, хто з другої сходинки може так, вийти до вищого дивізіону. Тому що в останньому турі, через три тури, в останньому турі Севастополь приймає Металург Запоріжжя в очному поєдинку. От там і буде вирішуватися. Поки що на одне очко Металург випереджує. Ми слухаємо нашого наступного глядача. Звати його Дмитро. Дотелефонувався з обласного центру. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановний Вячеслав Венселович, як багато людей знають, що ви і чудовий гравець, і чудовий тренер. Не бажаєте ви, скажіть, будь ласка, поповнити свою чудову сім'ю ще одним футболістом? Адже це було би так приємно багато людям. Дякую вам за дзвінок. Дуже хороше запитання. Час покаже, чи поповнимо, чи ні. Це, навірно, потенційний кум дзвонив. Та 100%. Треба спочатку на розширення стати, а потім думати. Спочатку Поляна повинна чемпіоном області Дякую стати. Дякую за запитання. Пан Семен дотелефонувався до нашої студії. Сваляви підказують мені. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би поздоровити команду Поляни із завоюванням Кубка області і В'ячеслава, так він сьогодні тренер, головний тренер і бувший ігрок «Авангарду» Сваляви, який
неодноразово завів Кубок області у команді «Авангард» Валява. І моє питання до Степана Степановича. Ну як такі судді, які судять другу лігу, першу лігу, можуть так відсуджувати ігри? І хто їм дає ліцензії для участі у чемпіонаті України? Бо їх взагалі треба відсторонити від проведення ігор на першій Україні. Спасибі, пане Степане. Інспектор матчу, для чого туди є делегат? Дякуємо, перепрошую, пане Семене. Ми порозуміли суть вашого запитання. Я гадаю, не нам вирішувати, кого звідки потрібно забирати, а ліцензію вони отримують, здаючи іспит у Федерації футболу. Я скажу, це у цьому матчі, я не думаю, що там була упередженість. Це просто нещастя. Коли це сталося, це молоді арбітри, тобто, полі, на горняк. Не дуже часто і за тим же Валерієм Шкурою спостерігаються будь-які упереджені дії. Да, але справа в тому, що на горняк просто розгубився, це відсутність досвіду. І він, коли це сталося, він просто перелякався, що він може зарахувати гол з позиції. Тобто, можливо, таке є таке, що от голові все перемішалося, він розгубився, поставив, пробили. А коли м'яч вели вже в гру, його вже не відміниш. Тобто я не думаю, що це упередженість, це просто груба помилка, за яку потрібно буде понести відповідальність. Олександр з Ужгорода має також запитання до пана В'ячеслава. Добрий вечір. Коли почали чемпіонат? Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Пан Олександр з Ужгорода вам телефонує. Вітання студії. Хочу привітати студію з потраплянням нашої команди у прем'єр-лігу і всіх закарпатських болівальників. Хочу поправити шановного Івана Тіборовича. Ми не практично потрапили, ми вже потрапили, тому що Запоріжжя сьогодні програло, як ви вже сказали, і очна зустріч Севастополя і Запоріжжя, в будь-якому разі якась команда втрачає очки, і ми офіційно сьогодні оформили путівку в прем'єр-лігу. Вітаю всіх закарпатських вболівальників і вас також всіх вітаю. Дякуємо, пане Олександре. Ми вас також вітаємо. Футбольний аналітик, один з кращих в Закарпатті, Олександр Сабадуш, одразу заспокоїв весь вболівальницький зал Закарпатської області. А є в нас уже на зв'язку наступний глядач, хто саме вітає. Алло. Добрий вечір. Доброго вечора, судді. Пан Володимир, місто Володимир, Городок. Місто Городок. Прошу, зверніться. Так, в мене запитання до тренера вашого. Скажіть, будь ласка, от ви були хорошим гравцем і зараз хвалять, що ви хороший тренер. Де вам краще велося, скажімо, як гравця чи як тренера? До Степана Степановича також в мене запитання. От вітаю Закарпаття з виходом у вищу прем'єр-лігу сказати. На вашу думку, от якщо зрівняти залишні Львів-Карпати і ваше Закарпаття, чи можна їм поборотися за... Тобто хто з них буде вище по закінченню наступного чемпіонату? Ну і Віталій, до тебе це питання. Все-таки 4-6 березня цей м'яч, ти говориш, що отримаю. Пане Володимире, коли Ужгородська говорила, зустрічатиметься з львівськими Карпатами на очній ставці в місті Львові. Я гадаю, ви будете на цьому поєдинку. Я з усією знімальною групою телеканалу ТИСА-1 прийду і подарую вже вам цей п'ятий поєдинок, аби всі глядачі побачили, що ви отримали цей м'яч. Пане В'ячеславе, отже, ваша відповідь на запитання. Чи взагалі можна порівнювати кар'єру гравця з кар'єрою тренера? Ні, не можна, тому що кар'єра гравця – це одне, а кар'єра тренера – це зовсім інше. В якості гравця там молодость, хочу чогось досягти. Азарт. Да. Це все буває. А в якості тренера – це вже дуже велика відповідальність, і ти вже відповідаєш за результат. І треба більше, в якості тренера треба більше думати, працювати, і щоб досягти
тої мети, яке ставить керівництво. Віталій, мені дуже приємно, що на кінець, через кілька, пройшов дуже багато років, в Закарпатті зрозуміли, що для того, щоб була хороша команда, повинен бути хороший тренер. Це перше. А відповідаючи Володимиру на його запитання, я скажу, у тій формі, які зараз перебувають Карпати, Ужгород спокійно би їх переграв. Навіть не обговорюється, тому що Карпати зараз ніякі. Але то, що буде в новому сезоні, то в новому сезоні, ну, побачимо. Тут справа, хто як підготується. На сьогоднішній час... Час покаже. Так. Пан Віктор з Ужгорода є на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, гості. Я вітаю команду «Поляна», особисто тренера В'ячеслава Пеньковського. Знаю його як порядного чоловіка, сім'янина, хорошого тренера, який користується в обласному центрі хорошим авторитетом. Я хочу підкреслити такий момент. Значить, на полі Берег-Відейка виграли вчистую при хорошому суддівстві. Тренер показав приклад, підійшов, поздоровив суддівський корпус, команда теж зробила. А такий гравець, як Берег-Відейка, Кундель Максим, зробив непристойний випадок, який позорить цю команду, яка в прошлому році завоювала кубок серед аматорів. І якщо ви бачили в кінці телепередачі, судейський комітет шукав, будемо казати, годинник. Отой, що Кундель вибив з рук головного арбітра. Степан Степанович, я би хотів, щоб прокоментували це, і щоб воно не залишилося просто так. Я відповім зараз, що цей момент футбольний клуб Берегова розглянув. Там зроблені деякі оргвиводи, деякі гравці, які з Берегова відраховані з команди. По цьому це неприємний випадок, його не повинно просто бути. Прорвати теж треба вміти. І тим паче гравці, які пограли в вищій лізі українського футболу, їх поведінка повинна бути кращою. Ну і на завершення нашої з вами бесіди, пане В'ячеславе, хотілося б почути. Насправді, ви справді досвідчений тренер, і футбольний клуб «Поляна» повинна достойно виступити в Закарпатському чемпіонаті. Чи є вже окреслені завдання саме для вас? Тобто, будучи тренером, якої мети хотіли б досягнути? Тобто, якої вершини? Ну, мета є, але до цієї мети треба йти послідовно. Зараз говорити про це я не хочу, треба на ділі довести цю мету і показати то, на що буде команда здібна. Я ще хотів, користуючись нагодою, В'ячеслав є головним тренером «Ездюшор» Ужгородської, яка грала в чемпіонаті України, ДЮФЛ України у вищій лізі. І щойно от в суботу завершився чемпіонат. Можливо, кілька слів все-таки про наш закарпатський дитячо-юнацький футбол і його думку з цього приводу, перспективи цього молоді. Дякую, що ви задали питання. Ну, ми дійсно закінчили в суботу перший чемпіонат ДФЛ України. У нас виступають 4 вікові групи з 95 по 98 роки. І загальнокомандне місце ми посіли 6-те. Хоча перше коло провалили, але в другому провели плідну роботу в міжсезоння. Хороші тренувальні процеси, збори, і це підтвердили грою. І вилізли з тої ями, в якій ми самі себе загнали. Скажіть, будь ласка, чи є в нас в області перспективна молодь, от хороша молодь, чи підростає? Є дуже багато хороших дітей в області, але їх треба шукати, і треба їздити по всіх куточках Закарпаття, по всіх селах, в кожному із селі треба... Ну, є такі самородки, які би могли вирости в хороших футболістів. Але, на жаль, наша головна команда, вітаю їх з виходом в вищу лігу. Хотілося б, щоб більше уваги звертали, так? Тренерський склад, керівництво більше приходили на ігри, дивились, щоб більше закарпатських футболістів мало змогу захищати честь Закарпатської області. А у нас, повірте, є хороші діти. Але, на жаль, вони не всі Михайлович Іваниця приходить на ігри, там Ряшко Віктор Іванович. Але хотілося, щоб і головний тренер
десь знайшов змогу прийти, подивитися. Тому що є приклад, ми їздимо по Україні, і хороший приклад є Львівський Карпат. Від головного тренера першої команди по там, дублюючого Карпат-2 ці тренера знаходять час і приходять подивитись ігри цих дітей, які грають на Україну. Це дуже приємно, що вони переживають. Хотілося б, щоб і в нас це було. Ми будемо сподіватися, що справді так воно і буде. В свою чергу, пане В'ячеславе, бажаємо успіхів в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги вашій молодій команді. Бажаємо наступних перемог в футбольному клубі «Поляна». Ну і дякуємо за участь у нашій програмі. Глядачам вже нагадую, що гостем програми «Час футболу» сьогодні був наставник футбольного клубу «Поляна», володаря Кубка Закарпатської області з футболу 2012 року В'ячеслав Пінковський. Ми говорили, нагадуємо про виступи команди у вищій лізі. Ну, а не менші інтриги відбуваються і в першій лізі чемпіонату України, чемпіонату Закарпаття, перепрошую, з футболу. З якими результатами закінчився четвертий тур? Дивіться далі. Команди розпочали гру без розвідки. У діях оболоні було багато сумбурності, що полегшувало завдання захисту вільхівчан при ліквідації небезпеки. У той же час гості атакували не часто, але значно гостріше. Рахунок у грі було відкрито доволі неочікувано. На 17-й хвилині м'яч на місці правого інсайду отримав Артура Піян. Гравець пройшов вперед і завдав сильного удару. Захисник намагався вибити головою м'яч на кутовий, та ініціатива в цьому епізоді була покарана. М'яч летів у правий верхній кут – 0-1. Забитий гол вибив з колії гравців оболоні. У ці хвилини ще два м'ячі могли влетіти у ворота хустян. Спочатку два удари в площину воріт з близької відстані наносили Дербак і Палінкаш. Перший удар відбив Павло Тимчак, а повторний з лінії воріт – захисник. У другому епізоді помилились центральні захисники, і Володимир Дербак утік, опинившись один на один із Тимчиком. Переможцем вийшов воротар. Із 30-ї хвилини ініціативою заволоділа оболонь. Особливо продуктивно діяли молоді Пилип, Вучкан, Гладенець і досвідчений Мадяр. Ігор Пилип показав себе з найкращого боку. Його передачі були гострими і вивіреними. Він майже не втрачав м'яча. Крім того, Ігор кілька разів продемонстрував потужний удар з лівої ноги. У другому таймі хостяни вже доволі серйозно взялись за справу, але тут слід відзначити Михайла Матяша. Він встигав підчищати всі огріхи своїх партнерів. Вільхівчани захищали щітку, а при нагоді вони проводили блискавичні атаки. В одній з них Апіян ледь не провів другий гол у ворота господарів. Час спливав, а оболоні зрівняти рахунок ніяк не вдавалось. Віктор Вучкан кинув у бій свіжі сили, але гості захищались дуже грамотно. Вони сушили гру, збиваючи темп дрібними фолами в центрі поля. Лідер першості здобув чергові 3 очки. Вони є найважчими в цьому сезоні. Оболонь пригальмувала, але будемо сподіватися, що від боротьби за золоті медалі цей клуб не відмовився. Інші поєдинки четвертого туру чемпіонату Закарпаття з-поміж команд першої ліги закінчились так. Старт Копаня – 3-4, Кисва-Вишково – 4-1, Терново-Авангард – 3-4, Тиса-Говерла – 2-4, Петрово-Великий Бичків – 1-1, Тячів-Карпати – 3-1. У першій лізі лідирують вільхівці, у їх активі 12 очок, по 10 у Кисви та Копані. По 7 мають одразу 3 команди – Авангард, Говерла та Оболонь. По 6 у Тернова та Карпат, 5 в активі Вишкова. Потримають старт і Тячів. На 12-й сходинці Петрово – 2 очки. 1 очко у Великого Бичкова і на останній позиції – футбольний клуб «Тиса». Вони не завоювали ще жодного очка. Бачимо, доволі напружена боротьба ведеться в першості Закарпатської області з футболу. Впевнено, після 4 турів лідирує команда вільхівців, яка, нагадуємо, ще жодного очка не втратила. На 2 очки відстають команди Косівської Поляни та Великої Купані. Чи можемо ми стверджувати, що саме ці 3 команди Степана Степановичу і виборуть комплекти нагород? Ну, вони будуть однозначно серед кандидатів, серед претендентів на перемогу у першості, всякому війти в трійку. Що стосується ще, я би не скидував і ту ж оболонь, і обов'язково і Вишково, тому що це тільки початок. Це команди, які, якщо оболонь дуже молода, але перспективна, Вишково – це досвідчена команда.
Що стосується, до речі, якщо ми вже сьогодні говоримо в Італії так багато про суддійство, я би торкнувся ще одного матчу, це гра у Кобилецькій Поляні. Косівській Поляні, вибачаюся, це Кісва і Вишково. Ну, на думку багатьох фахівців, хто що були там, які дзвонили мені, розповідали, що пенальті у ворота господарів було дуже-дуже сумнівно, і воно не тягнуло на пенальті, скажімо так, і тим паче вилучення, яке послідувало як фол останньої надії, вони так зрозуміли, тим паче це, ну, але я думаю, що ну, цю гру обслуговував Микола Мондик, я думаю, що йому треба задуматися над цими речами, тому що як в арбітра в нього можуть виникнути проблеми в подальшому. А яка ситуація з арбітражем у Перечинському районі? Стан футбольної інфраструктури, розвиток дитячо-юнацького та стан аматорського? Саме на ці теми ми поговоримо із нашим наступним гостем. Вітайте в нашій студії видатного закарпатського футболіста, а вже з минулого тижня голову Федерації футболу Перечинського району Василя Стеця. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, насамперед, як ми знаємо, вибрали вас головою Федерації, з чим, власне, і вітаємо, оскільки у роботі Федерації футболу Перечинського району, точніше, відсутності роботи Федерації футболу, постраждали насамперед жителі Перечинщини. Вже нема команди, яка не виступала в чемпіонаті області, якщо не помиляюсь, більше 5 років. 50 вже, так. Скажіть, будь ласка, насамперед, чим це зумовлено? От в період з 92 до 2002 року команда з Перечинщини вигравала і Кубок області, і ставала чемпіоном Закарпатської області. 10 років вже немає ніяких результатів. Чим було зумовлено такий спад, така деградація футболу на Перечинщині? Відійшов. Добрий вечір ще раз. Відійшов Іван Іванович, пішов працювати у владу, і на тому футбол закінчився. Тому що, як нам, перечинська влада не допомагала. Да. Перечинська влада нічого не допомагала, нікому нічого не потрібно. Тобто футбол закінчився на Перечинщині, да, із уходом Івана Івановича Качура в облдержадміністрацію, так? Так, так. Так що. Тобто станом на сьогодні влада районна, селищна нічим не допомагає Федерації футболу. Місто, це вже місто, в принципі. Це зараз вже місто Перечин. Ні, на даний момент тепер пішли якісь рушення в позитивну сторону. Ще раз говорю, вже і в Турі Реметі, але не сільські голови допомагають, а знайшлися меценати, чи як тепер називають. Спонсори. Спонсори, да. В Реметі, в Дубриничах, у Перечині вже більше звертає мер, може, Мирослава Іванівна Гуранич, там допомагає, допомагають хлопці місцеві. Але так, щоб вийти на обласний рівень, поки то не вистачає коштів. У березні 2011 року наша знімальна група побувала на всіх прекрасних стадіонах Перечинщини, і в жодному населеному пункті ми не знайшли роздягальні, хоча шукали дуже довго. Який стан футбольної інфраструктури сьогодні у цьому прекрасному краї? На даний момент ситуація з роздягальнями не пішла у кращу сторону, хоча, наскільки я знаю, планується строїти роздягальню у села, в селі Туриця. Дуже прекрасно, не знаю, мені тепер кажеться, що на даний момент це поле одне, футбольне поле одне з найкращих у області. Там дійсно зелений ковьор, як говорять. Краще пішло у Турі-Реметі, ще раз говорю, і у Дубриничах. В Перечині за останній тиждень почали приділяти увагу. До того грали 3 команди. Саме погане поле було в районі Раково, село Раково. Ну, я не вважаю Раково із Перечином. Там росли берези, коли ми їздили. Да. А скажіть, будь ласка, село, якщо не помиляюсь, Турія Поляна, там ми і воріт не побачили на газоні. Уже є. В прошлому році проходив чемпіонат району і грала Турія Поляна, але ворота були. Відразу після нашого приїзду, там голова сільради жінка, до речі, вона зреагувала оперативно на це. Поставили ворота, створили команду. Команда прийняла участь в чемпіонаті району, пограла. Так що вони там, у цьому населеному пункті, вони молодці. Я хотів вже по ходу, скористуючись, запитати у Василя Васильовича з приводу цього, що все-таки, от перше, це позачемпіонат.
вечорової конференції, яка відбулася 8 травня, де саме Василь Васильович обрали головою Федерації футболу Перечинського району. Я думаю, що, ну, по-перше, все керівництво району було на позачерговій конференції. Вони прийняли участь, як голова райдержадміністрації, так і голова районної ради, мер Перечина, мер Мирослава Гуранич. Будемо сподіватися, що це вона зрозуміла. Ви, користуючись нагодою, задавали запитання. Запитання яке? Я якраз хочу сказати, що, навірно, перед тим, як йти на вибори, була розмова із Василем Васильовичем. Про що була розмова керівників влади із майбутнім кандидатом тоді ще на посаду голови федерації? Розмова була така: підняти рівень Перечинського району, підняти рівень футболу у Перечинському районі, підняти матеріально-технічну базу. Тобто покос полів, розмітка була, я говорю, то було, чесно говоря, катастрофічне було. То як недавно навіть проводився Кубок району. Суддя запізнився на гру на 20 хвилин, тому що він дивився матч у другому селі. Ну як таке може бути? Це... Так що... Тобто роботи не почали. Да. Я порозумів, ситуація в області з арбітражем ще на перфектному рівні, порівняно з арбітражем на Перечинщині. Тому зараз ми проводили в неділю проводили фінальний матч Кубка району між Перечинськими Карпатами та Явір-Туриця. Гра вийшлася дуже-дуже високого рівня. Показали, ну, високий рівень команди. І якщо ми затронули вже суддівство, ми пригласили із Ужгорода молодого арбітра Томаша Бабіча. Відсудив прекрасно. До нього ніяких питань, бо я не знаю, як би закінчився фінал, бо така була дуже напружена боротьба, якби судив хтось Перечинський. А якщо ви вже говорили за кубок, відбувся фінал, то, як знаємо, суперкубок ще не був проведений за 2011 рік. Це теж ізюмінка Перечинського району, тому що суперкубок, забули провести у прошлому році. Але ви прийняли рішення провести? Прийняли рішення. Ми мали проводити на другий тиждень, мали проводити, вже починати чемпіонат району, але так як забули провести суперкубок, ми проводимо на другий тиждень у селі Туриця між командами Карпати і села Добринич. До речі, повертаючись до фіналу Кубка Перечинського району, скажіть, будь ласка, всі відгукнулися, про це були розмови, що вперше за багато років цей фінал був проведений справді на хорошому рівні. Тобто в хороший організаційний рівень. Це ми можемо говорити про те, що це вже нова команда, яка прийшла зараз до влади, вона взяла на себе, тобто вона розпочала свою роботу. Чи це все-таки відголоски ще минулого? Ні, повністю взяли ми на себе провести цей фінал, тому що, ну, кубок як кубок був, він вже давно є, але ми закупили медалі, закупили дипломи, закупили кращим, то, чесно говоря, смішно, але таке має бути, закупили кращим гравцям подарунки. Такого не було. То... І, до речі, як відмітили, що на слідуючи прикладу обласних турнірів, все керівництво районної влади було присутньо на фіналі, прийняли участь в нагородженні. Це відповідає дійсності, так? Так, був Андрій Андрійович Гудько, голова РДА, був голова районної ради Анатолій Володимирович Перцев, кстати, ну, приніс подарунки фіналістам, футбольні мічі. Ну, була, вона вболіває Мирослава Іванівна Гуранич, мер Перечина. Ну і був заступник голови ОДА Іван Іванович Качур. Так що... Оскільки вже по ходу я вже хотів ще запитати ще таке питання, все-таки Перечинський стадіон. Він там незрозуміло, там на яких умовах він був переданий якомусь підприємстві, якого, в принципі, не існує вже. Лишився він безхозним. Чи не зверталися от зараз, чи будете звертатися як голова федерації до мера міста про те, щоб все-таки привести до ладу ці роздягальні, яке там було просто, там була і вода, там все було, а зараз немає ні води, ні роздягалень, там все просто зруйновано, як після війни. Чи може міська рада місто привести до ладу цю роздягальню, яка там є? Чи буде з ким клопотати перед ними? Звісно, будемо клопотати, але у них там йдуть якісь непорозуміння. Там був такий завод «Стеатит», і, як говорять, хазяїн цього стадіону, не хазяїн, а в нього там акції, чи що, він володіє цим стадіоном. І я не знаю, такий пан Борисенко,
Ну, я не знаю, як вони говорили, не говорили. Ну, ніяк не можуть дійти згоди, щоб передати у мерію або навіть на баланс ДЮ США, і то би дитячо-юнацька спортивна школа внизу. Так. Ну, вони би, Євген Петрович казав, якби передали їм, хоч то був би стадіон, і дивилися, і все нормально. А так, Знаючи вас як добросовісну людину, як фахівця своєї справи, я впевнений, що наступного року і суперкубок не забудуть провести, і арбітри будуть приходити вчасно на матчі. Але чи не здається вам, що насамперед потрібно розпочинати саме з дитячо-юнацького футболу, і взагалі який стан справ на Перечинщині в цьому аспекті? Одна із головних наших завдань, що ми прийшли у федерацію, і моє завдання – відновити юнацький чемпіонат району серед юнацьких команд. Тому що без юнацького футболу, без дитячого немає юнацького, без юнацького немає взрослого футболу. Основна наша задача – тяжко буде, бо команди не де ми візьмемо юнаків, де то візьмете. Є середні школи. І, до речі, перше рішення, яке прийняв виконком, новообраний виконком Федерації Перечинського району, перше рішення, яке було прийнято, це відновити змагання юнацьких команд в чемпіонаті Перечинського району. Кілька років там це було відсутнє вже певний період часу. Був команда 4 чи 5 років грав у Перечиня Айві Спорт. Всі ми пам'ятаємо таку прекрасну команду. Ми там і грали за взрослих, і була в нас юнацька команда, але грали повністю всі перечинські. І от зараз гравці Карпат, чемпіон району, основні гравці, що завдають тон у грі команди, це тодішні юнаки. Земляк дотелефонувався до нашої студії, ваш земляк, пан Віталій з Перечина. Добрий вечір. Добрий вечір ще раз. Вася, тебе вітаю з обранням голови Федерації футболу. Але скажи, Вася, чому у нас судять самі пенсіонери? Ти скажи, що молоді не хочуть нас йти судити. У нас не приймаються ніякі міри, і ніякі учоби, там, і ніякі заліки. Спасибі за дзвінок. Як бачимо, сьогодні вболівальників найбільше турбує тема арбітражу. Чи не варто, можливо, на Перечинщині, чи то в самому Перечині, заснувати школу молодого арбітра, які успішно функціонують в Ужгороді, Мукачеві? Є в нас в планах таке, що Михайло Митровський, буде така домовленість, що буде приїжджати один чи два рази робити з молодими арбітрами. На даний момент ми хочемо підняти рівень суддівства, але зараз будемо мати суперкубок. У неділю будемо мати сурку. І знову ми будуть два бокові арбітри, будуть перечинські, а у полі буде головним арбітром у полі буде молодий хлопець з Ужгорода. Тобто, користуючись, рівень суддівства треба піднімати однозначно, тому що, в принципі, але все повинно рости разом. І що на сьогоднішній день футбол Перечинщини не обігнав, скажімо так, рівень суддівства, пішов досить далеко, 10 років не велася ніяка робота. У даний момент всі зрозуміли, що цим питанням треба займатися, тому що і так багато проблем, це напівгірський район, в принципі, Перечинський, і так багато проблем там існує. І футбол – це та віддушина для людей, яка, скажімо, прикрасить життя на сьогоднішній день. І я відверто скажу, я радий, що вони, що керівництво зрозуміло, що запропонували Василь Васильович очолити федерацію, це людина справді компетентна у футбольних питаннях. Я думаю, що ми найближчим часом побачимо значні зрушення на краще в цьому. Я думаю, що одним з перших питань все-таки Василь Васильович, це буде, треба буде зібратися, мабуть, ви вже про це говорили з кимось керівників влади, із головами сільських рад, проговорити все-таки про будівництво цих роздягалень, тому що фундаменти залишилися в Дубриничах, у Турі-Реметах, кажу, в Перечині, можливо, ще десь. Без них це практично, ми розуміємо, що роздягальниці потрібні на сьогодні. Можливо, була така вже розмова у вас? Була розмова. 4-5 команд мають плани строїти роздягальні. В планах у них. Так що, не знаю, може за цей сезон і появиться 2-3 роздягальні, бо дійсно, нема у нас роздягалень у районі. Я гадаю, що Перечинщина поверне собі колишню славу футбольну, відтак представлятиме
від перечинщини команда в вищій лізі, чи то перший, хоча б на перших порах, оскільки бачили ми чудовий виступ новоствореної команди Перечинський у Кубку Закарпатської області, яка здивувала всіх. Тільки задаємо результат у матчі з Великим Бичковим 11-0. Є перспектива, чи наступного року буде така команда? Хоча б в першій лізі поки що. Будемо намагатись, звісно, мусить бути, я рахую так, що мусить бути в районі хоча б одна команда, тому щоб було куди юнакам йти. То в мене прекрасний був 90, я робив 95-й рік, стали чемпіонами ДЮФЛ. І дехло, хлопці, так, зараз грають на район, але щоб росла якась майстерність, щоб молоді хлопці мають прийти, подивитися на взрослу команду, ще менші, на юнаків подивитися, і так має бути. Тобто повинна бути як та естафетна паличка передаватися у вікових групах. Віталій, це правда. Ви правильно дуже підмітив за кубок. Є багато хороших футболістів. Все вони були в Перечинщині. Ми пам'ятаємо і Манзулич, і батько от Василь Стецьо, раніше, який грав у срібній Говерлі, от 72-го року. Тобто там багато хороших футболістів було з Перечинщини. Завжди, завжди, причому багато років. А от останні 10 років, кажу, ситуація в країні, ситуація в районі, керівники, когось цікавило, когось не цікавило. Вважаємо, що слава Богу, що перший крок зроблено. Влада схаменулася, пішла на зустріч футболу, обраний новий керівний склад на сьогоднішній день. І я думаю, що вони вже не будуть давати задній хід, а будуть допомагати федерації, щоб спільно досягти якоїсь мети поставленої. Тому що не може бути районний центр, тобто це район, який біля обласного центру, неподалік, поруч, і бути одним із гірших в області, я все не вірю, що так може бути. Я думаю, що Василь Васильович здуміє підняти футбол району дійсно на хороший, належний рівень. Він футбольна людина, він фахівець, він розуміється на тому. Дуже, я вибачаюся, дуже багато зараз допомагає, я вже говорив, заступник голови ОДА Іван Іванович Качур, і його підхід до роботи, підхід до футболу, до... Знається він на футболі, приклад тому, футбольний клуб Турейця, бо там, говорю, і інфраструктура. Одне, що роздягальні нема. Буде. Буде, так я думаю, що буде. Тут же, власне, одна людина не може зробити, пане Василю, нічого. Тобто, прийшовши до влади, очоливши Федерацію футболу Перечинського району, ви, напевно, і привели з собою нову команду. Хотілося б почути про неї. Будуть мені допомагати молоді, також молоді за 30, ще діючі футболісти, але грають Прудкий Олександр, Іван Бучок. Проблема, звісно, самого головного в судействі, бо у нас ветерани судять, такі, що вже за 50, можливо, вони не встигають навіть за тими правилами, що зараз я сам не знаю всі правила і не знаю. Будемо старатися привести чим більше молодих, компетентних у футболі. Тому той же Бучок Іван програв велику кількість матчів в командах майстрів Прудки. Взагалі легенда закарпатського футболу, хоч він сам київський. Один з кращих бомбардирів за всю історію закарпатського футболу. Так що будемо намагатися їхнім авторитетом, їхнім то будемо щось... Віталій, в мене така думка зараз виникла, ми зараз ведемо розмову. Можливо, Василь Васильович запросить нас на суперкубок на неділю, і ми зробимо сюжет і покажемо на Закарпатті, що все-таки зрушення на краще на Перечинщині є. Василь Васильович, запрошуємо. Однозначно ми вас запрошуємо в 11 початок зустрічі, ми будемо раді. Степан Степанович поїде на Перечинщину знімати суперкубок, а ми, шановні глядачі, нагадаємо вам, що транслюватимемо матч за участю Ужгородської Говерли, який відбудеться це також 20 травня. Це о 17-й годині. Я з вами цілком погоджуюсь. Є зрушення, будуть вони у будь-якому випадку. Головне було б бажання і було б сприяння влади. І не тільки перед початком виборів. Сьогодні буквально був виконком, і трішки в нас, виникають у нас проблеми. То, що юнацькі команди, то однозначно проблеми, бо не привикли команди, за 10 років не можуть як то юнаків збирати, як буде. А от виникли у нас чуть-чуть проблеми із
вже з дорослими, то така, просто такий, таке село, як Сімір, футбольне. Там прекрасно грати, багато болівальників ходить і можуть не заявитися на гру. Так, як сьогодні був представник їхньої команди, каже, ми не заявимося, тому що нам ніхто не допомагає. Хлопцям набридло гроші свої, на бензин скидуватися, каже, а сільський голова нічого не допомагає. Ну і я йому сказав, кажу, давайте підемо до Анатолія Володимировича Перця. Я думаю, що голова районної ради має вплив на сільський голову. Думаємо, що так. Я теж так думаю. Ну, подивимося, що з того буде. Ну, таку команду буде. До речі, ми постійно чуємо ці питання. Зараз Василь Васильович підняв питання про сільського голову Сіміра. І, до речі, у першій лізі чемпіонату першості області у Буштині, це потужне велике селище, скажімо, в Закарпатті, де сільський голова, коли треба було його обирати, наобіцяв гори, там щось трішки допоміг, зараз побіг, немає його біля команди, і команда практично може припинити своє існування. Буде дуже шкода. Бачимо, що в її активі аж нулячок. Якщо Тиса Буштину зніметься з чемпіонату, буде дуже прикро. Я думаю, що голові селищної ради Буштина треба задуматися над тим питанням, тому що він спокійно може, так як голова Сіміра може допомогти. Там не стільки, скажімо, тих фінансові підтримки, як організаційні питання. Є ж люди, які готові допомогти, їх треба організувати, вміти організувати. Я думаю, що це от дуже багато буде лежати зараз на Василь Васильовичу, щоб він вмів організувати от, ну, цих людей, які могли би потенційно допомогти розвитку футболу на Перечинщині, так і в інших населених пунктах. Ну, це буде основа основ. Це буде основа основ. З ними треба буде збиратися, вести розмову, тому що вони розуміють, коли політики їм кажуть, що наближаються вибори, треба щось робити. От працюйте на мене, ви будете мені там. От тоді це вони розуміють, голови розуміють. А коли треба зробити для свого села, не всі розуміють. Хоч правда кажу, є керівники ці голови сіл чи міст, які справді дуже і дуже багато працюють. Ми вже сьогодні говорили, їх багато. І той же Карло Сойко в Вишкові, і той же Іштван Гайдош, і Золтан Ленділ у Мукачеві. Ну, я можу перераховувати і перераховувати, які справді допомагають. Той же Едуард Зілінський у Ясінях. Можна багато говорити. Олексію, Тересві і так якщо далі. Якщо, Степане Степановичу, ми були у 2011 році у березні на Перечинщині, не побачили жодного стадіона з роздягальнею або хоча б в хорошому стані, то, гадаю, у році 2012 або хоча б на початку 2013-го ми покажемо вже зовсім іншу картину нашим вболівальникам. Пану Василю, ми бажаємо успіхів у роботі, оскільки роботи тут не початий край. Як то кажуть у цьому випадку, краще все розвалити і почати будувати Віталій, заново. Віталій, настільки запущена робота в районі була, що я розумію, Василь підніме. Василь Васильович підніме, підніме футбол на належний рівень. Складно буде, тому що за 10 років дуже запустили цю роботу. Просто вона дійшла до нуля. Він це зробить, людина футбольна, в нього є підтримка і в районі. Я думаю, кажу, що от чому ми сьогодні якраз і запрошуємо Василь Васильович, тому що ми хочемо вказати населенню Закарпаття, що не настільки забутий край Перечинщина, що є люди, які зуміють підняти футбол у цьому регіоні. І оживе футбол, оживе, можливо, економіка найближчим часом трішки, і буде набагато легше. Но футбол сьогодні людям потрібен. Тим паче у рік 2012, коли футбол Євро на Україні, коли прийде сюди вся Європа подивитися, ну прикро буде, якщо в якомусь селі не є елементарних умов. Ви сьогодні так багато наговорили в розмові з Василем Васильовичем, що я гадаю, саме ви повинні вирішити проблему з арбітражем і очолити школу молодого арбітра. Наразі слухаємо глядача. Добрий вечір. Алло, добрий день. То вам дзвонять, команда Карпати, ми всі тут дивимося і дякуємо Василю Васильовичу. Хочемо поздоровити його з його обранням і побажати йому, нехай він все зробить для того, щоб перечинський футбол був, відбувся, щоб був на високому рівні і всіх йому починань. Дякуємо вам за чудові слова. Бачимо, підтримка у вас є, залишилося тільки закатити рукави і піти працювати. Ми вітаємо ще раз вас і бажаємо успіху. Обов'язково нашим глядачам покажемо вже наступного вівторка матч за Суперкубок. До речі, проанонсуйте, хто гратиме в цьому поєдинку і взагалі ваша думка як експерта, хто є фаворитом? Ну, грають об 11 годині 20 травня грає
ЛДС Дубриничі, Карпати Перечин. Ну, я рахую, що фаворитом є Карпати Перечин, вони є чемпіоном. Но гра буде запекла, так як вони грали зараз на кубок, правда, грали в Дубриничах. І лише по серії післяматчевих 11-метрових виграла команда Карпати. Так що зараз ну, не буде двох-трьох гравців у села Дубриничі, бо вони поїхали в Алушту за, я думаю, що ви знаєте, поїхали за депутатський склад грати в футбол. Ну, то тим вони ослабили чуть. Ну, але Карпати фаворит однозначно. Ну, і свідчить це про те, що у футбол на Перечинщині грають усі. Глядачам нагадуємо, що гостем програми «Час футболу» був голова Федерації футболу Перечинського району Василь Васильович Стецуа. Ми дякуємо вам за участь у програмі. Ну, і коротко Степане Степановичу про поєдинки, які залишились у Жорицькій Говерлі. До речі, ваш коментар щодо недільного матчу, який, шановні глядачі, зможуть подивитися у прямому ефірі на телеканалі ТС1. Віталій, я думаю, що ми приймаємо Чернівецьку Буковину. І Буковина своє завдання на сезон виконала. Вона сьогодні переграла Запорізький Металург, що Севастополь дуже задоволений, я думаю, з цього приводу. І не дивлячись на те, що ми вийшли в першу вищу прем'єр-лігу, я думаю, що це буде красивий футбол. Вболівальники побачать, я думаю, вони прийдуть. Суперник дуже серйозний, але я думаю, що у Жоці будуть святкувати перемогу і впевнену перемогу, тому що ну, команда, яка вийшла в прем'єр-лігу, повинна підкреслити досягнення що це не випадково своєю грою. Що ж, шановні глядачі, ми дякуємо вам, що дивитеся наші спортивні програми на телеканалі ТС1. І рік 2012 насправді для закарпатського вболівальника розпочався успішно. Нагадаємо вам, гандбольний клуб «Карпати-Ужгород» виграли жіночу суперлігу, футбольний клуб «Ужгородська Говерла» потрапила до вищого дивізіону, де, сподіваємось, під керівництвом досвідченого Олександра Севідова не тільки залишиться на наступний сезон, а й боротиметься за призові місця. Насправді, ми в це щиро віримо. Я з вами прощаюсь, скажу на все добре, хай вам щастить, побачимось рівно через тиждень.